Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші проголовне. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк та коментуйте відео. Американська влада пообіцяла нарощувати військову присутність в індотихоокеанському регіоні, щоб материковий Китай навіть не розглядав можливості вторгнення на Тайвань. Про це повідомляє видання політико. На цьому деякі конгресмени США вважають цього вже надто пізно. Помічник міністра оборони США з питань безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні Ратнер повідомив, що 23-й рік може стати найбільш перетворюючим з точки зору розміщення американських сил у регіоні за останні покоління однак законодавці республіканці сумніваються щодо такої перспективи. За їх словами, Пентагон може зіткнутися з проблемами щодо виконання своєї обіцянки. Як зазначає видання, це пов'язано з тим, що КНР має досить великий військово-морський флот, підкріплений авіацією та балістичними ракетами, щоб кинути виклик давньому домінуванню штатів у водах індотихоокеанського регіону. При цьому на Тайвань затримуються багатомільярдні постачання американських озброєнь через проблеми з ланцюжками поставок на тлі епідемії коронавірусу та ситуацією навколо України, як повідомив. Конгресмен Марк Галехер, США віддані ідеї змінити розстановки сел у регіоні. Проте це суперечить реальності і тому, що відбувається насправді. З ним згодний екс-голова апарату ради нацбезпеки в адміністрації колишнього президента Трампа Грей, який вважає, що нівелювання військ загрози з боку Китаю вимагатиме серйознішої структури військово-морських сил ніж можуть отримати штати в найближчому майбутньому. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.